Всім привіт ще раз. І зараз ми знаходимося біля такої головної споруди Сіднея. Це оперний театр. Це оперний театр, як візитна карточка всієї Австралії. Там кажуть, що не дуже хороша акустика, але проходять різні концерти, якісь вистави. Постійно курсують такі прогулочні кораблики. Взагалі ми теж на ньому плавали. Це не пам'ятаю, як називається точно. Найбільше місце в Австралії. Національна галерея штату Вікторія. Це як в Венгрії. Це Тихий океан в Австралії, в Сіднеї.